Замість відпустки – суцільне розчарування. У Чернівцях більше десятка людей постраждали від афористки. Жінка представлялася власницею турфірми та обіцяла рай на землі. Як не потрапити на гачок до таких шахраїв, розкажуть наші кореспонденти. Про власний тур до екзотичного Балі фітнес-тренерка Анна Стаханова мріяла довго. Вивчала пропозиції туристичних фірм, постійно контактувала із авіаперевізниками. Однак поїздка виявилася надто дорогою. Організувати все дешевше дівчині пообіцяли в місцевій турфірмі. Її власниця одразу ж знайшла готель за смішні гроші. Вона мені знайшла той готель, який мені підходив. Действительно, на порядок дешевле, нежели он был на украинских как бы представительствах. И что было интересно, она постоянно говорила, это акция. Надо быстро забронировать, надо быстро оплатить. Вот да, у нас есть 7 номеров. Аня зібрала групу бажаючих і взяла у них гроші. 400 тисяч гривень перерахувала власниці турфірми. Та підробила ваучери та авіаквитки і раптом перестала брати слухавку. Спілкувалися лише онлайн. Я пишу. Ты обещала дзвониться, почему не дзвониш? Это не ігдор по-твоєму? Ти мене все говориш, ти врєш, так нельзя. Ошукана дівчина разом із клієнтами вимагала повернути гроші, однак їхні вимоги просто ігнорували. А згодом аферистка взагалі зникла. Тоді за справу взялася поліція. Жінку шукали навіть за кордоном. В Чернівці та повернулася лише на початку липня. Для забезпечення відшкодування збитків, завданих потерпілим в вигляді 400 тисяч, слідчим накладено арешт на особисте майно правопорушниці. Десь оцінено воно попередньо в 1 000 000 гривень. Наразі досудове розслідування повністю завершено. Подібні випадки із псевдотурагентами все масовіші, кажуть правоохоронці. Зараз якраз розшукують таку ж аферистку. А от фахівці радять, аби не потрапити на гачок, туристам варто у першу чергу звертати увагу на офіс фірми та дозвільні документи. І в жодному разі не передавати гроші без розписки. Саме головне, згідно законодавства України, мають бути як мінімум 3 моменти в туроператора. Да? Тобто ви коли заходите, має бути куток споживача, де є в туроператора однозначно ліцензія, однозначно має бути гарантія і однозначно має бути інформація про цього про цього підприємця, чи юридичне лице, чи ФОПа. Туристичний сезон у розпалі, тому фахівці радять бути обережними і прискіпливими до пропозицій турфірм, самостійно перевіряти броні, а ще довіряти лише тим, хто працює вже тривалий час. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.